Міністерство освіти і науки України заявляє про перехід у 2017 році на нову систему виплати стипендій. Про це повідомив перший заступник міністра освіти і науки Володимир Ковтунець. Мінімальний рівень, який потрібен для того, щоб виплати стипендії відповідно до закону про вищу освіту, стаття 61. Мінімальний рівень 3 мільярди. Ці розрахунки ми подали, уряд приймає рішення. Академічна стипендія буде виплачуватися студентам із дуже високими успіхами у навчанні. Також кошти передбачені для дітей-сиріт, дітей-інвалідів 1-3 групи та тим студентам, які мають сім'ю із невисоким рівнем доходу. Цілком імовірно, що буде введена гарантована стипендія для інженерних, природничих і освітніх спеціальностей. На думку миколаївських студентів, таке рішення негативно позначиться не тільки на успіхах у навчанні, але й на якості їх життя. Це не дуже добре, тому що це все-таки студенти, і деякі на стипендію живуть. А якщо її відмінять і будуть платити тільки тим, у кого сплошні п'ятерки, то п'ятерку тут теж дуже важко отримати. Просто невероятно, тому ідея дуже погана. Бюджетники ходити не будуть, а смисл? Стипендії немає, вони знайдуть роботу і будуть працювати. Я вважаю, що студентам потрібна стипендія, потрібна якась мотивація для навчання. Тому що якщо заберуть стипендію, не буде мотивації, і ми не будемо навчатися. Повлияє на посещаемость. Я уверен, що після цього студенти стануть реже ходити, так як потеряється у них мотивація. Ну, от представьте, да, многие студенти у нас сейчас живут уже за счет этих стипендий, то есть 800 гривен лишними не будут. А условия, по которым будет предоставляться социальная стипендия, да, ну, по крайней мере, для этого вуза будет довольно-таки напряжный. Поэтому, мне кажется, студенты мало того, как перестанут учиться, так еще и перестанут посещать учебное заведение. Большинство студентов учатся на хорошие оценки ради стипендии. Даже меня взять, например. Если бы я стипендию бы не получала, да, ну, не будет стипендии, то смысл мне учиться на отлично, если я могу прийти и на тройке и так закрыть. Стипендии надо оставить. Я бюджет, я из многодетной семьи, я занимаюсь спортом. Деньги нужны студентам. Можливо, почувши такі думки, президент України Петро Порошенко запевнив, що стипендії не відмінять. Я не пропущу бюджет на наступний рік, в якому будуть скасування стипендій, скасування державного фінансування навчання магістратурі і інші експерименти. Тож економія бюджету може призвести до зниження популярності вищої освіти. Про зниження чи підвищення популярності вищої освіти поговоримо зараз із нашим гостем, експертом у цій сьогодні справі. До нас вітала Леся Олексіо, голова студентського профкому. Вітаємо вас. Вітаємо вас, дякуємо, що зранку ви з нами. Отож, проблема нагальна. Всі про це тільки говорять, а в соцмережах так точно. Студенти нервують. Отож, від вас ще також декілька слів запевнення в тому, що не відмінять чи все ж таки відмінять? Ну, на жаль, я не зможу якось людей підбадьорити, тому що стипендійна реформа все ж таки відбудеться. І це ми будемо очікувати вже з 1 січня 2017 року. На жаль, механізми реалізації цієї реформи, єдиного механізму на сьогодні ще немає. І з середини серпня місяця точаться переговори, відкриті обговорення, засідання різного типу з цієї проблематики. Але єдине те, що ми на сьогодні вже знаємо остаточно, це, ви знаєте, що вже є проєкт бюджету на 2017 рік. Перше за 25 років так рано. Ну, тому що там багато змін, не тільки пов'язані в галузі освіти, а й в інших галузях зменшується фінансування. Тому я думаю, що вони заздалегідь оприлюднили цей проєкт бюджету. І в проєкті у нас закладено 2 мільярди гривень на академічні стипендії і 1 мільярд 900 мільйонів гривень на соціальні стипендії. Хоча, на мою думку, це, в принципі, трошки не відповідає дійсності, тому що, якщо взяти, ось, наприклад, показники 2015 року, то у нас стипендію отримувало 420 тисяч студентів. І лише близько 24-26 тисяч з них – це були студенти пільгових категорій, які отримували соціальні стипендії. Це становить всього близько 5% від загальної кількості студентів.
Тому наша профспілка, взагалі профспілки України, ми боремося за те, щоб збільшили обсяги видатків на академічні стипендії хоча б 3 мільярди до 900 мільйонів, хоча б так прирівняти, тому що ми вважаємо, що студентів, які отримують академічні стипендії, на них заслуговують все ж таки більше, аніж студентів, які мають право на соціальні стипендії. Угу. Крім того, соціальні стипендії пропонується вивести вже із фонду Міністерства освіти і науки, а перевести до Міністерства соціальної політики України та виплачувати, ну, скажімо, щось на кшталт, як соціальні гарантії. В принципі, це можлива ідея і є досить доцільною, тому що ми знаємо, що є такі категорії студентів, як сироти, позбавлені батьківського піклування, в яких завжди у нас стипендія була більша, ніж звичайна академічна, але право на отримання вони мали досить пільгові. Да? Вони мали хоча б на трійки закриті дисципліни, щоб отримувати цю стипендію. Тепер такого не буде. Буде взагалі у нас пропонується рейтингова система нарахування стипендії, тобто буде складатися єдиний рейтинг по спеціальностям. І ще не вказано, яка кількість перших осіб по рейтингу, да, який відсоток буде тих, хто нарахує стипендії. Але також є різні підходи до цієї думки. Наприклад, Міністерство освіти і науки і Комітет Верховної Ради з питань освіти і науки більш схиляються до пропозиції, щоб залишити 30-40% нарахування академічних стипендій за рейтингом і розмір стипендії зорієнтувати від 1600, ну, від прожиткового мінімуму і трохи нижче, там 1400-1200, в залежності від рейтингу, да? Ось, ну, така ієрархія буде. Тобто рейтингова буде ще ієрархія, так? Ієрархія, да. Щоб більше людей змогли цими коштами користуватися. Міністерство фінансів же нам пропонує підняти стипендію до 2,5 тисячі гривень і виплачувати десь приблизно 10% всього студентів, які займають, ну, перші місця за рейтингами. Я особисто вважаю, що така реформа призведе до неминучої втрати наших студентів, тому що ви знаєте, що вже, можливо, всі знають, можливо, ні, що вже сьогодні 30 тисяч наших студентів навчаються в університетах Польщі. Ще велика кількість навчається в інших країнах. Потік студентів за кордон буде тільки збільшуватись наш, скажімо, інтелектуальний потенціал тільки нашої країни. Він від цієї реформи тільки постраждає. Люди поїдуть, отримують там освіту і там же стануть працювати, там залишаться на все життя. Стосовно ще соціальної стипендії, хотілося б дізнатися, тому що раніше було яке нарахування, якщо ми говорили на трійки, то все ж таки гарантійна сума виплачувалася. Якщо, наприклад, на четвірки 4,0 середній бал, то вона була в більшому розмірі. Якщо передадуть зовсім інше відомство стипендії соціальні, ще буде від того, що 4 бали, наприклад, середні, або, наприклад, людина в рейтингу одна із перших, хто тоді буде виплачувати? Якось буде сумуватися із Міністерства освіти, Міністерства соціального захисту? Я ще раз наголошую, що механізми реалізації цих пропозицій досі не пророблені, не затверджені, і казати щось остаточно – це зарано. Єдине, що тільки я можу сказати, що Міністерство фінансів, заступник міністра Данилюк, він вже подав проєкт закону, в якому вносяться зміни до різних законів України. Там їх порядка 30 цих законів, які потребують змін, на думку Міністерства фінансів, у зв'язку із скороченням витрат і, ну, асигнування фінансування на наступний бюджетний рік. Тому після того, як вже затверджиться бюджет, буде знову перероблятися постанова Кабінету міністрів. Була у нас постанова 866 про нарахування стипендій. Тепер буде інша постанова, яка буде регулювати новий порядок нарахування стипендій. Так само Міністерство соціальної політики буде змушено, ну, опрацювати та оприлюднити нові вимоги і порядок нарахування оцих соціальних стипендій, да, як ми кажемо, соціальних гарантій. А чи на сьогоднішній день взагалі передбачається затримка стипендій в січні місяці, оскільки прийняття цих законів, вони впливають на те, коли ж стипендія прийде? Тому що в вересні затримки певні були.
Я не зможу вам на це питання відповісти, тому але що... Але все ж таки можливо, я так розумію. Ну, я думаю, що можливо, тому що на сьогоднішній день у нас навіть не відбулося тих виплат, які мали бути на 2016 рік. Тобто ми не можемо здати бюджет 2016 року, наприклад, ну, наприклад, немає індексації до стипендій, не виплачені. Угу. На сьогодні по Україні це дуже велика сума. І, до речі, щодо грошей. Індексації, тому що студенти обговорюють це питання от в соціальних мережах, а чи буде потім компенсовано це, чи так же і залишиться? Ну, по закону це має бути компенсовано. Угу. Через Міністерство фінансів мають на університети прийти певні асигнування на виплату індексації до стипендій. Угу. Можливо, це всі індексації виплатяться у грудні місяці, наприкінці фінансового року. Можливо, буде затримка тут, як розпорядник коштів, головний розпорядник, да, Міністерство вирішити фінансів зробить, так ми відповідно до цього і отримаємо. Було сказано, що більшість студентів буде виїжджати за кордон, а ось студенти, які навчаються в університеті і живуть тільки за стипендію, для них навчання як робота. Що їм робити? Можливо, погіршиться їх навчання, тому що їм доведеться піти на роботу, щоб якось виживати. Я з вами згодна, цей прогноз абсолютно 90%. Можна сказати, що буде така ситуація, тому що студенти, які вже чують про ці зміни у зі стипендіями, да, вони вже починають шукати роботу, вони вже, ну, скажімо, хто за профілем оформлюється, а хто і на вторинний ринок зайнятості, да, підроботки і підпрацьовки якісь, тому що треба оплатити за гуртожиток, треба на харчування залишити, на елементарні... Одяг, канцелярії і все інше. Да. Я навіть чув деякі думки стосовно зараз, що якщо відмінять в другому семестрі відповідно стипендії, то навіщо я буду закривати взагалі на ті четвірки, як вже там є, так і буде. На трійки точно закрию. Аби виживати. Тобто рівень освіти знову ж таки падає. Рівень знизиться, не буде стимулу до високих балів, до самостійної роботи студентів, тому що зараз навчальні плани нас вимагають більше самостійної роботи студентів, аніж аудиторної. Зміниться взагалі ситуація, я так вважаю, серед студентів сільської місцевості, тому що не завжди батьки зможуть оплачувати своїй дитині перебування в місті, проживання в місті без цих грошей. Да? Ну, як сьогодні це 860 гривень, в законі України сказано, що це має бути прожитковий мінімум, дорівнювати стипендію до прожиткового мінімуму. Все ж таки це які, не які, а гроші на сьогоднішній день нам допомагають. Як кажуть, їх немає де взяти. І їх не буде де взяти. І студенти з більш заможних сімей, я думаю, від цього не постраждають. А от якраз той середній клас і, скажімо, більш клас трошки з малозабезпечених категорій, вони будуть просто позбавлені права отримати вищу освіту і конкурувати на ринку праці на рівні зі студентами, які із заможних сімей. Ну, скажімо так, на сьогоднішній день залишається нам зробити що? Порадити студентам, а поки не прийняті ніякі формати, форми, як буде нараховуватися стипендія, а навчатися якомога краще, щоб в рейтингу, якщо все ж таки буде рейтингова система нарахування, бути одним із перших і отримати вже стипендію, я так розумію, в більших розмірах, тому що від 1600, так, розмір. Ну що, дякуємо вам за те, що сьогодні проконсультували нас із цих питань. Я думаю, що наші телеглядачі тепер будуть радити всім своїм знайомим студентам навчайтеся якомога краще, а можливо з нового року та й більше буде стипендія. Тому рейтинг так точно врятує нас. Сьогодні до нашої студії завітала голова студентського профкому Олеся Олексюк. Дякуємо вам за розмову, дякую за поради.